аграрій-новатор, міцний господар, палкий патріот і поціновувач усього прекрасного. Тримає корів, вирощує зерно, виготовляє сир рікота і мріє відкрити в рідному селі театр. А ще знає, в чому істина. В селі, в землі, в природі, в красі, в простоті, в вірі. Ну, елементарні речі, на що ми не звертаємо увагу зачасту. Він – директор приватного сільгосппідприємства «Пісківське» Валерій Колоша. Сьогодні його господарство – лідер у галузі, а колись не знав, як йому відмовитись від посади керівника. За освітою – будівельник, аграрієм став майже випадково. Та не дарма кажуть, що не буває в житті випадковостей. У буремні 90-ті був членом правління господарства, і коли одного разу захворів голова, довелося виконувати його обов'язки. А як той взагалі залишив посаду, правління вирішило зробити керівником Валерія Колошу. До останнього був упевнений, що відмовиться. Та тодішній керівник районного сільгоспуправління зачепив заживе. Зіграв на любові до рідного села. І він каже, ну ти скажи, я в твоє господарство, ну ваше господарство, я знайду, каже, там керівника, знайду, привезу сюди. Ну, каже, запомни, ну років 2-3, а може 5, каже, просуществує, каже, його розпродають, нічого не буде, бо це ж 90 роки були. От ти розумієш, а на кого ти пенсіонерів цих поставляєш? От як? Тобі не жалко їх? Він мудра людина. І дійсно, я так сів собі думаю, ну, сам собі вопрос задаю, ну ти що, трус, думаю? Ну, якщо так не вийде, ти ж можеш просто-напросто піти, можеш. Ну, і раз така ситуація, ну, піди. Ну, я так взяв, кажу, ну, ладно, попробую. Ну, я так пробую вже 16 років. І за ці 16 років Валерій Колоша неабияк розбудував господарство. Будівельник бо. Ну, це думає, оце як будуємо, думає, так, оце в цьому році добудую. І на слідуючий, от, все, нічого не строю, допече. Зима, собі думаєш, так, підожди, а там треба те побудувати, а оце якби ще і це зробити, якби ще і це зробити. І так до весни, а як в цьому році, так ми і зимою, то навіс якийсь для техніки робудували, то ще щось, бо теж ціни дуже страшні, якщо сьогодні комбайн стоїть 8 мільйонів, да? А він стоїть під відкритим небом, ти ж розумієш, і по спині мурашки бігає, думаєш, блін, да він же ж годив на 5 раніше вийде з строю, там затрушна зогниє, а таки купить його, це ж ого, скільки треба молока цього продати, да? Думаю, ну треба робити, ну давай будемо робити. Сільгосппідприємство «Пісківське» займається виробництвом молока, м'яса і вирощуванням племінного молодняку. Є й рослинництво, та більша частина площ зайнята під корми для худоби. Поголів'я – 3 тисячі, 1000 – тодійне стадо. Мають 2 доїльні зали, молоко виробляють екстра-класу і для дитячого харчування. Купує продукт одна із світових харчових корпорацій. За минулий рік ми надоїли більше 8 тонн молока. На цей рік ми хочемо подолати 9-тисячний рубіж молока. На сьогоднішній день ми доїмо 30 літрів молока на корову. Хочемо 35, а після 35 хочемо 40. Тому що Америка йде вперед, будемо так казати, зі скоростю звука, Ізраїль йде. І ми хочемо, ну якби, ми за ними всіма женемося, бо ми трохи не вправляємося, бо ми пізніше почали цю роботу робити. Хоча я вам скажу, і умови, і утримання, і обладнання одне й те саме, що в їх, що в нас. Підходи дещо, звісно, можуть бути трохи різні. Чому? Тому що це все ну, здобувається з часом. Це в одну хвилину не може так відтворитися. Та й люди повинні навчені бути. Корівка – наша годувальниця. З любов'ю, каже Валерій Колоша. А щоб цю годувальницю виростити, потрібно створити для телятка усі умови. Ефективно вирощувати молодняк у пісках навчилися. Перепробували усі методи утримання і, поїздивши по світу і подивившись на закордонні передові технології, вирішили – житиме малеча в окремих будиночках на свіжому повітрі. Люди були привикли, що телятка повинна чуть не в кута не бути, да, там, чуть не у цих, у шарфах заматені. Вона зробила тут телятниця, вона дуже за телят переживала, да, вона їх любила як дітей, і от дійсно така материнська любов. І коли я їй сказав, що так і так, будемо виганяти телят на вулицю, ж на вулиці вони житимуть, вона каже, боже, ви здіваєтеся, ви їх не любите. Я кажу, ні, навпаки, ми їх любимо, тому що здоров'я важливіше, будемо так казати, за ці умови. Бо в тих умовах накопичення газів, ну, будемо так казати, воно ну, опалює, бо коли телятко пропадало, там, допустимо, ми його рости не робили, і краї легких були ну, почервоніння, там, вони були опалені, оказується, аміаком, самим запахом. А ми, створюючи, думаючи їм добро, робили їм лихо. У такому ось наметовому містечку телятка живуть до 2 місяців. І якщо є ото теляча радість, то це телячий рай. Йому жарко, воно вийшло на вулицю, да? Де йому комфортно, воно знаходиться, я би сказати, в приміщенні.
снігом засипало, будемо так казати. Але телятка жили на цій соломі, свіже повітря, їх навпаки, ну, краще впливає. І ми сьогодні бачимо телятки, які вирощені, тут і починають телитися, вони молока дають більше. Тому нові тваринницькі приміщення у господарстві будують не для збільшення поголів'я. Хоча і це у Валерія Колоші в планах. Головне – поліпшити комфорт. Справа ця, звичайно, не дешева, та воно того варте. Працюєш менш ефективно, грошей втрачаєш більше. А чим раніше з телички виходить корова, тим це економічно вигідніше. Більше молока – більше коштів. На жаль, звісно, нове законодавство в нас забирає ці на сьогоднішній день кошти. І тут питання стоїть, під загрозою стоїть цей розвиток. Тому що ми ще не модернізували своє тваринницьке приміщення до тих європейських, я би сказав, стандартів, до американських стандартів. І сьогодні ми знаємо, що банківська система у нас не працює, дешевих кредитів у нас немає. Як би сказати, питання продажі землі і що тоді буде з цим тваринництвом, їх треба кормити, для цього треба, щоб земля була. Тобто багато є питань, які людей відлякують. І питання ці не лише законодавчі. Тваринництво – це 365 днів на рік проблем, каже Валерій Колоша. 3000 живих істот потребують уваги постійно. Виростити урожай, сховати в комору і відпочивати – тут таке не пройде. На сьогоднішній день працює 210 чоловік, будемо казати, більша частина працює їх у тваринництві. Для механізації мені достатньо було б там 15 чоловік держати, та і все. Представляєте, 210 і 15 чоловік, так? З ким краще працювати? Звісно, з 15 чоловіками працював. Да? Комбайн в ангар позамикав, зерно склав, знайшов, продав, все. А тут кожен день треба купляти те, купляти це, будувати. Побудували цех, зараз будуємо для витвачівки, ну, би сказати, цей приміщення, щоб його переселити. Там для телятниць, ну, дуже покращені умови, для того, щоб був обзор кращий. І так кожен рік ми щось будуємо. Тобто є куди вкладати. Тому що ми повинні все, і час, і територію, і технологію використовувати ефективно. Унікальний і близький до душі. Так говорить Валерій Колоша про нещодавно відкритий на підприємстві сирний цех. Обладнання наше рідне, українське. Тож на його виготовленні змогли заробити співвітчизники. Уже досвідчені виробники сиру запевняли, що з цієї затії нічого не вийде. А бачите, вийшло, та ще й як. Цех розрахований на тонну молока. Це 120 кілограмів сиру в день. Продукт не залежується. Купують і місцеві жителі, і столичні. Прихильників натурального продукту стає все більше. Його, як коли перших покуштували, сказали, що пахне дитиною. А чому дитина пахне молоком? Воно пахне молоком. Один керівник одного підприємства мені каже, що ти додаєш, ну, заводу, що ти додаєш, яку добавку, каже, яку добавку. Ну, смакову, я кажу, да ніяку, да не може бути, воно так класно так пахне, я кажу. Так воно пахне за те, що це молоко. Та ні, ну такого не буде, це якась там добавка є. Так само без якоїсь добавки тут планують виготовляти морозиво. Поки що придивляються до обладнання. А вже скоро запрацює пекарня, почнеться виробництво печива та шоколадних цукерок. І це ще не всі солодкі мрії, септоплани пана Валерія. Це навіть лікьори робить із молока і алкоголю. Там такі лікьори виходять, шоколадні, що ми дали попробувати, так це обалдеть, я вам скажу. Да, це не те, що сп'янити, там, боже, у п'єсі, але от, ну, презентувати навіть такий напиток. От, ну, ми українці, тут ніде не дінеться, звісно. Я розумію, в нас дисципліна, там, щоб не пили, ми з цим боремося, я би сказати, і люди вже до цього привикли. Але як продукт, чого б не випускати, да, допустим. Чи так само те пиво, квас, там, сидри оці всі робить. Самі виростили, самі переробили. За таким принципом Валерій Колоша хоче налагодити якомога більше виробництва. Соєвий завод – тому ще один приклад. Раніше, щоб отримати соєвий шрот, дуже цінний для годівлі продукт, возили зерно до іншої області. А потім порахували, що дешевше побудувати свій переробний завод. За рік все окупиться, бо на самих лише перевезеннях зекономлять великі гроші. До того ж, це додаткові робочі місця. Обладнання знову ж таки придбали вітчизняни. Що змогли, зробили своїми силами, і діло пішло. Потужностей заводу більш ніж достатньо, щоб і себе забезпечити, і надавати послуги іншим підприємствам. Бо як же корівкам без сої? Корови привикли до сої, вони її люблять, вона пахуща. У нас колись були, так, ми поставщики нам поставляли, і поставили аргентинську сиродавлену. В її запаху нема, корови відвертаються, перестали, ну, стали менше споживати кормів. А коли привезли оцю пахущу, да, то вони аж кормороздатчик облизують, коли він йде. Енергетична незалежність – ось що зараз актуально. Опалювати не газом, а дровами – не дивина, та все ж економія.
обігрів тваринницьких приміщень у Пісківському на соломі, придбали й автономну електростанцію. А чому би пелети самим не виготовляти? Порахували, у нас є десь 300 тонн відходів від зерна, шелухи цієї, так? О, є стерса, є кущі, купили цю машинку, що рубає це на щепу. І теж оце ж хочемо ще в цьому році до зими зробити цех по виробництву своїх палет. Стане тут у нагоді й така культура, як соняшник, з якого можна отримати не лише олію. Ми хочемо поставити у себе теж лінію, яка переробляла соняшник, будемо так казати, і шелухи додавати у палети. О, а шрот використовувати теж, щоб свій був, бо ми сьогодні його купляємо. Ми соняшник продаємо, його переробляють, а тоді купляємо їх шрот. Тоже це неефективно. Не припиняти вчитися – ось чи не головна складова успіху. Валерій Колоша з колегами постійно переймають іноземний досвід, аби знайти те, що можна використати на українській землі. Ми думаємо, коли освоює ще питання навозовиробництва, тому що навоз можна перевращати в газ, газ спалювати, перевращати в електроенергію. Те, що остається від газу, електроенергії – це прекрасні, дуже органічні добрива, будемо так казати. О, вносить їх у землі, не використовувати хімічних всіх. Чого сьогодні тільки не лють у молочну продукцію, щоб більше на цьому заробити, бідкається Валерій Колоша. Та все одно, коли люди дізнаються, що молоко чи сир з ферми, охоче купують, бо ж натуральне. Особливо такі продукти цікавлять молодих мам, які хочуть давати діткам найкраще. Ось це цікаво, і людям це потрібно, тому що ти можеш дати качество, не просто, вибачте, нехороше слово назвати, а качество. Те, що нам дає земля, матінка, родить вона прекрасно. Непрекрасно роблять його нехороші люди. Шукати в усьому хороше і бачити прекрасне у простих речах. Чи не в цьому справжня мудрість? Краса у природі, майбутнє у дітях. Сільські діти не повинні бути нічим обділені. Вони мають розвиватися і прославити свій рідний край. Вирішив Валерій Колоша і відкрив у місцевому навчальному закладі школу мистецтв. Зараз тут працює 7 педагогів, їздять навіть з інших міст. Гуртки – від художнього розпису до танцювального. Душа радіє. На душі погано, зайшов в школу мистецтв, посадив біля дітей, просто посадив так. Да? Подивився на їх, да? Рисую, стараюся, да? Думаєш, як прекрасно, як це добре, да? Що дітям є можливість себе реалізувати. А ще Валерій Колоша відкрив при тваринницькій фермі кінно-спортивну школу. Один з її вихованців вже навіть має відзнаку на всеукраїнських змаганнях. Та не місця на конкурсах тут головне. Діти проводять вільний час не за комп'ютером, а у спілкуванні з живою природою. І коли тобі довіряють коня, то вже неабияка відповідальність. А коні? Що за коні? Подивіться, які красені у Пісках. Наші поні. Це мама. О, хорошенька ти. О, це Чубчик. Це перше. Який красивенький, так? Коник, похожий із сказки коник-горбоконик. Так, знаєте, був то з такою гривою, з таким цим хвостиком. Я ту казку так любив. Особливо, коли її показували, там такі коні були, то пара таких чорних була з такими золотистими гривами. І такий коник-горбоконик, це точно похоже на його. А ото саме менченьке, це батько цього всіх року. Оце ось такий. Це вже зовсім другий. Хороші діточки. Пахне лугом. Культурне і змістовне дозвілля у дітей до прекрасного тягнуться й дорослі. Крок за кроком Піски стають однією великою творчою родиною, переконаний Валерій Колоша. Ось от така велика родина, де і духовність, де і культура, де і роботи. Знаєте, є ж і працювати, і треба час, щоб було десь і відпочити, і поспівати. Да, на жаль, у нас сьогодні будинка культури такого немає, який він би повинен бути. Ми там викупили приміщення, і сьогодні будинок культури знаходиться в бувшому магазині. Там. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день ми навіть сцену додаємо, бо скільки бажаючих танцювати, що мала сцена. Да, я розумію, що в селі треба і корову доїти, картошку садити, саповати, і присувати все. Да? Но культура теж не стоїть на останньому плані. Валерій Колоша не лише відроджує будинок культури. Ще одна мрія – створити у селі справжній театр. А чого б і ні? На сьогоднішній день у селі є такі артисти, будемо так казати, да? Що можуть зіграти такі комедійні ролі, що і Київ позаздрить. І не лише в Києві. Знаєте, як кажуть тут про своє рідне село приїжджим? Піски – центр Європи.
У нас багато делегацій було. І всі от, ну, хвалили, от як у вас хорошо. Я собі не розумів, що у нас є хорошо. Ну, ми бідні, нещасні. Ну, у вас красота, ви Європа, ми до вас стремимося, ми про це мечтаємо. Що у нас хороше? І ви знаєте що? Саме, що є хороше в нас, і прекрасно, що ми ще поки не втратили, це спілкування один з одним. Саме більша цінність в українці – це наша щира душа, да, що ми от можемо так іскренні бути, що в їх цього немає. І цю щирість необхідно зберегти, аби ми не стали якимись монстрами, залежними від грошей, впевнений пан Валерій. Бо сьогодні, бачите, політика така, нас роз'єднує, великі забори, замки, один одному, ну, чоловік чоловіку не друг, а вже враг, там, да, чи конкурент, будемо так казати, це плохо. Ми велика сім'я, ми люди, ми повинні жити разом. Квітка